Студенти-іноземці Донецького національного медичного університету влаштували акцію протесту. На неї, за даними організаторів, зібралися близько 500 студентів. Просили, аби їм створили належні умови для навчання. Свої вимоги майбутні медики передали виконуючому обов'язки першого проректора університету у Кропивницькому Ігорю Хрипаченку. Подробиці далі. Висловити своє невдоволення умовами навчання студенти-іноземці зібралися біля актового залу університету. Студент другого курсу Хасан Альвітар приїхав навчатися з Лівану. Говорить, в університеті не вистачає практичного навчання. Ми приїхали сюди, щоб навчитися лікувати людей, тому нам потрібно самовдосконалюватися, і університет має надати нам можливість практикуватися. Нам необхідно більше лікарського досвіду, більше обладнання і кращу інфраструктуру. Саме тому ми зібралися сьогодні тут. Третьокурсник з Єгипту Хазем Ахмед каже, за три роки навчання практику у лікарні проходив один раз. У нас другий курс, одна практика. У нас на другому курсі була одна практика, і ніхто нам не допомагав. Ми самі ходили до лікарні. З нами не було ні інструкторів, ні викладачів, які б мали нам допомагати. Ми про все дізнавались самі. Студент Ізмаїл Шрейм розповідає, окрім практики, бракує підручників та інших матеріалів для навчання. Я як студент третього курсу вже маю ходити на медичну практику, але ми вивчаємо лише теорію. Нам бракує анатомічних макетів, лабораторій, бібліотек, багатьох матеріалів і обладнання. І ми не можемо навчатися без цього. Це все необхідно для навчання. Баході Турсунов з Узбекистану навчається на стоматолога. За його словами, на навчання витрачає 3,5 тисячі доларів в рік. Здесь, знаєте, скільки стран учиться? Більше, свише 20 стран. В цьому університеті навчаються студенти з понад 20 країн. Якщо кожен напише в своє посольство, то це вийде на міжнародний рівень. Ви самі розумієте, що буде після цього. Закриють університет. Свої вимоги студенти виклали у зверненні до керівництва університету. Під ним підписались 500 учасників акції. Звернення понесли виконуючому обов'язки першого проректора університету Ігорю Хрипаченко. До студентів вийшов його помічник. Це питання до ректора, який з вами поспілкується обов'язково. Зараз іде аудит. Ви кричите, заважаєте роботі. Через кілька хвилин вийшов Ігор Хрипаченко. Ви сьогодні пройдете анкетування, вам дадуть можливість усі свої скарги викласти на папері. Ми це проаналізуємо, потім зустрінемось і відповімо на всі ваші питання. Давати коментарі на камеру нашій знімальній групі Ігор Хрипаченко відмовився. Сказав, що зараз триває перевірка міжнародного факультету. Сьогодні наша знімальна група буде намагатися зв'язатися з ректором Донецького медичного університету Петром Кондратенко, аби він прокоментував цю ситуацію. Подробиці дивіться у наступних випусках.